фірма закаже, бут, тран, я забув, як? І вони кажуть, що гроші є, але вони їм не хочуть заплатити ці гроші, того, що вони зробили некачественну роботу. Але люди ждуть, ми вже ждемо, ми вже, я не знаю, скільки можемо ми ждати, розумієте? От в чому вопрос. Учасники акції кажуть, якість ремонту не задовольнила замовників ЗОДА, і підрядник пішов, не виконавши роботу до кінця. Після зими ця дорога почала розсипатися. Ця дорога почалася після зими повністю розсипатися, розумієте? Но. І от тут така патова ситуація. А вони їм не хочуть доплатити за дорогу, аби вони далі робили. А ці просто кажуть, що ви нам не заплатили, і ми не йдемо дорогу, розумієте? І не хочуть переробляти дорогу. Жителі кількох сіл Рахівщини опинились в патовій ситуації, ставши заручниками бюрократичної тяганини. Кажуть, неодноразово звертались в різні інстанції всією громадою. 1500 підписів ми зібрали за 3 дні. Це жителі Богдан Луги, Росток і Богданської долини. Це за 3 дні ми зібрали 1500 підписів, що так, ми навіть не дуже активно ходили мляво. Жахливий стан дороги змушує жителів чи не кожного місяця відвідувати СТОТ. Техніка не витримує таких випробувань. Місяць назад усю ходову робив, 8 тисяч платив за все, зараз уже обратно гремить. Місяць тому ми їхали теж з батьком, в яму скочив, колесо злетіло і трохи під берег не залетіло. Найскладніша ділянка дороги на шляху до села Луги. Особливо важко їздити взимку, кажуть місцеві. Машини ще ламають роками. Ліса вивозяться, але ліса мусять вивозити, тому що вони платять податки. Все, і так, цей новий директор лісгоспу нам допомагає. Тобто вони вже за свої кошти хотіли засипати хоча б гравером, аби можна було пройти. Не дай Бог, люди хворіють довести, невозможно. Зима так же само, зимово взагалі катастрофа тут. За словами місцевих, нинішня акція була лише попереджувальною. Якщо їхні вимоги не будуть почути, акцію обіцяють повторити знову і зробити більш масштабною.